А тепер трошки зарію усією по колу. Вона не розуміє, що найбільший капітал людини це не вкрадені ще кілька мільярдів. Всі знають його як пересмішника, правда? Йдемте отуди до хлопців, я їх посіяв. Вони мені обіцяли, замість пшона я вам також посіяв, пшениці, насипати повну торбу гранат типу лимонка. Ви тут гості тимчасові! Україна вічна!